Хвала Єсусу Христу. Сердечно вітаю вас, поважані сестри, брати. Сьогодні порозважаємо над таким великим святом, урочистостю, яке наближається, менавіта 14 вересня, свято Узвишення Святого Крижа, Збавителя нашого Єсуса Христа, на яким помер, збавляючи світ і нас з вами. На вшанування Святого Христового Крижа, менавіто Узвишення Святого Крижа, побудовано много святинів, костьолів і на нашій землі. І ми менавіто будемо навідувати, не кажу вже, Кальварії, Гудегай чи Мядзел, чи Віленські Кальварії, інші. Тобто ми керуємося по цих місцинах, так само як Мінська Кальварія. Чому? Бо в фундаменті цієї святині менавіта земля з Кальварії, з Єрусалима. І тому, коли ми виходимо на кальварійські могилки, виходимо в святиню, це менавіта той великий Божий дар, Єрусалим, святая земля, які нам напоминають про збавлення наше. Тому, шановні, ми сьогодні докранемося кришечку до такої історії, щоб ми змогли відчути важність цієї урочистості. Більш за 100 років до народження Ісуса Христа в світі там практикувалося укрижування. Помирали люди в великих муках. І ця смерть лічилася самая ганебная. Бо, як Святое Писання говорить Старого Заповіту, проклятий, хто висить на древі. І, певно, прокляті самогубці. Але почуємо з послання до Галатів. Христос откупив нас від прокльону закону, ставши прокльоном за нас. Бо написано, проклятий кожний, хто висить на древі. Как благословлення Авраама праз Христа Єсуса поширилося на язичників, щоб ми отримали праз віру обіцяного Духа. І тому, шановні, ми чуємо цей великий Божий заклик вшанування крижа Єсуса Христа. Бо криж як знак – це одно. Коли ж криж, на яким розп'яття, це наше збавлення. Тому ми вшановуємо Збавителя Єсуса Христа, який терпів, покутував, помер на крижі за наше збавлення. Але ми відаємо, що в римлянах нельзя було крижувати той, хто відноситься чи має статус римлянина. Бо це уніжаюче було. І тому, як вища раса, менавіта римляни використовували інший підхід, але ніколи своїх суайчинників не крижували. З 320 по 325 год, в цьому часі, імператриця святая Олена, мать імператора Константина, який дав свободу християнам, вона їздила кілька разів на Святую Землю, в Єрусалим, і шукала криж Збавителя. Уявіть собі, на тогочасний такий період імператриця їде на той пустелі, на горі Голгофі, ходить з слугами, шукають поміж різними кустами і так далі,
скалами крижі і криж Збавителя. І дякуючи вірі, бо вона була глибоко віруючим чоловіком, і напевно її слови, як християнки, матці, повпливали і на Константина, імператора Великого. Бо і він з часом, коли сапраўды адчув натхнення Божає, що в гэтым знаку пераможеш ворогів, то есть в знаку крижа, він приймає християнство і дає свободу християнам. І тому, дорогі люди, ось який вплив матчі, християнки, і яка в такої покори іде, їде, шукає криж Христа. Знайшовши 3 крижі, скидані, закидані різним ламачем, і вони складають паралітика на той чи інший криж, і коли склали на один з крижів гэтих 3, чоловік повстав здоровим. Так само приклали померлого чоловіка, а жив. Ось вам знак. І тоді була, ось у 335 годі, на гэтым месцы пахавальні пячоры, дзе было складзена цела Збавителя нашого Ісуса Христа, була побудована святиня. І біскуп Макарій, бо там був так само владкований, вшанований криж Збавителя, біскуп Макарій благословив присутних вірників гэтым крижем. Гэта адбылося 14 верасня. Пасля асвячэння святыні, благословлення крижам, з того часу, 335 год, 14 верасня до сённяшняга дня, поглядзіце, якая пераемнасць, памяць і святасць. І мы шановуем таксама 14 верасня во всім свеце. Схиляем чало перед крижем Збавителя нашего Иисуса Христа. Вось, что означает духовная память и благословение Божие, чуды, ласки Божие. И не только біскуп Макарій сказав, що ось на гэтым крижі покутував наш Збавитель Ісус Христос. Але була вдячність Богу, що криж перемог. 300 год пересліду, і тут, в 325 годі, імператор Константин дає свободу християнам. Перемога крижа. І ось ця радость і пашана перед крижем менавіта збирала людей і збирає до сьогоднішнього дня. Так само, шановні, ми, як шанувальники Христового крижа, бачимо многих людей, які з вірою, відкритістю вельми вшановували покути Збавителя, отримали стигмати, рани на руках, ногах і боку. Отець Піо, Святая Катерина і інші, многие. Про це ми будемо в наших зустрічах розважати так само про стигмати. Колькі людей їх мели. І, шановні, ось тут ми бачимо цей Божий великий знак, що Ісус ділиться з тими, хто повністю докранається до Його, так сказати, ранів, молитвою, душою, вірою, знагороджує этими
не толькі цярпеннямі, але ласкай сваёю, бо яны вельмі многа благословили людзей, аздаравлялі і вярталі да Бога. Это самое важное аздаравленне. Каб чалавек вярнуўся да Бога, каб быў веруючы, пра што кажа Езус, «Хачу, будь аздароўлены». Будь веруючы, як кажа да Фамы, а не неверуючы. Будь, але благословленыя тыя, якія не бачылі, а ўверуюць, яшчэ маюць вялікшую ласку. Таму і нам Христос праз гэты знак крыжа на святынях, церквах, касцёлах, могілках носім крыжык, памяшканні крыжык на алтарыку ці на сцяне і так далее. Шанаванне. І як жа вялікая праказа Божае наказанне, калі чалавек падымае руку на крыж. Здымалі крыжы, руйнавалі святыні церквы і касцёлы, і наступствы былі страшэнныя. Не кажучы там напрыканцы жыцця, амаль праз некалькі месяцаў або гадоў. Пра гэта таксама будзем разважаць, наколькі чалавек павінен шанаваць святое, бо гэта для асвячэння нашага, а не для сатанінскіх якіхсьці зневагаў. І таму вось тут мы бачым, шановныя, як Вайніловіч, наш суайчыннік, калі нарадзілася дачка, і ён выбірае для яе імя Алена. Менавіта для гэтай Алены святой. Каб гэтая імператрыца, глыбока веруючая асоба, маці імператора, любячая Бога, Езуса, і якая знайшла крыж, і іконка, абразок святой Алены, якая з крыжам стаіць. Гэта менавіта яна, якая знайшла крыж Езуса. І тут трэба зразумець нам, што таксама Вайніловіч захацеў касцёл пабудаваць на хвалу святой Алены. Алены святой імператрыцы, а не дачцы Алене. Як не раз нават гіды і ў Мінску, і так, якія падарожнічаюць па Беларусі, кажуць, Вайніловіч памяці сваіх дзяцей пабудаваў касцёл. Ды не, так нельга. Что такое дети? Все мы перед Богом слабые, смертные, грешные. Вайніловіч пабудаваў святыню, касцёл на ўшанаванне святой Алены, опекунки сваёй дачкі. І так далее. Нема, каб чалавеку будаваць святыню. Это неразумення. І таму, так мы вось адукаваныя, выхаваныя в такой традыцыі, як сказаць, як гаворыць вуліца. Але тут трэба дакранацца да глыбокага, духоўнага веры. І таму, дарагія людзі, вось мы маем таксама і святыню, касцёл святых Сымона і Алены, і в якім знаходзяцца рэліквіі святого крыжа. Так, гэта зноў аддзельна будзе перадача пра гэтыя рэліквіі. Менавіта для гэтых рэліквій часціначка пабудаваны алтар у касцёле святых Сымона і Алены, дзе заўсёды адбываюцца велікодныя набажэнствы. Вялікі чацвер, Вялікая пятніца, Вялікая субота і Вялікдзень. Углядзіцеся ў гэтыя фотаздымкі.
Так, это в нашей святыні, костьолі святих Симона і Алени. Там частинка крижа Христового, який знайшла святая Алена. Поглядите, якая пераемность. И на превеликий жаль и жах, что святыня замкнена, что нема ушанування гэтых святыняў, якія там знаходзяцца, і плашчаніца турынская, про якую далі то таксама будзем разважаць. Таму, шановныя, менавіта гэтыя рэліквіі некалькі гадоў таму шановны біскуп наш Казімір Великоселец адслужыў прысутнасці мноства людзей в касцёле набажэнства ушанавання рэліквій Святого Крыжа і ўрачыста перенёс, склалі в гэтай раке, капсуле в алтары Святого Крыжа. Вось вам якая святыня знаходзіцца в касцёле святых Симона і Алены. И, дорогие люди, все люди, наши суайчинники, такая апошняя заахвота, объява. Перед нами праз неполных 9 годков в 2033 году будем отзначать великую дату, год Збавителя. Єсус Христос помирав на крижі, маючи 33 годи. 2033 год – год Збавителя. Його збавчої, покутницької ахвяри на крижі. Рихтуємося до гэтай даты. Молимся новенну, бо 9 год, 9 месяцев, 9 дзён. І нехай ласка Святого Крижа освячає нас. Нехай ми триваємо в добрим, нехай в нас завсёды бруїть Божая милосердність, якою ми пошираємо серед людей. І менавіта для гэтага мы сёння схіляем чало перад урачыстасцю узвышэння Святого Крыжа 14 верасня і просім Божага благословення над нами і над усім нашим народом і над усім чалавецтвам. Благословення Бога Всемогутнього, Отца і Сина, і Духа Святого. Амен.